Глинобитна хата ззовні прикрашена декоративними візерунками. Усе розписував художник із села Кутківці, росіянин за національністю пан Сергій, який каже, ця робота йому припала до душі. Особливо старанно, зізнається майстер, він виписував та вимальовував стилізований український тризуб. Крім державного символу у квітках, хату прикрашають лелеки, жартиці, півники, квітчасті візерунки. Господар садиби Анатолій Швець роботу схвалив. Ніхто прямих питань не задає, але я думаю, що люди також трохи здивовані. Думають, якийсь чоловік девакувати, що він тут розмальовує. Односельцям чудернацькі оздоби подобаються, хоча й трохи дивують. Ще тут нас такого не було, я не бачила. Господар каже, в давнину українці прикрашали свої оселі подібними оздобами. Щоправда, не ззовні, а всередині. Хоче її під старинку, коли жили українці, не так, як ми тепер десь рівняємось там на Америку чи на Європу. Щоб суто українське, наше. Збрижани до намагань господаря перетворити стару хату на автентичний витвір мистецтва ставилися, зізнаються, скептично. Коли я вперше подивився на цю хату, я думав, що нічого з цього не буде. Мрії мають властиві збуватися. Я думаю, що його мрії обов'язково збудуться. Та хата вийшла на славу, вважає господар. І тепер на неї взбриж приїздять поглянути та познайомитися з дивакуватим господарем хати писанки. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.